Друзі, наш наступний поєдинок. Грають між собою команди Група Здоров'я та Парі Матч. Отож, склади команд. Група Здоров'я. Алівенко Олександр. П'ятий номер, 11-й. Антонюк Валентин. 4-й. Міфтахутдінов Владислав. 6-й Мартиненко Даниїл. 8-й Поваляєв Гліб. 9-й Поваляєв Кирило. 5-й Санчук Юрій. 3-й Ткачук Денис. Розпочинається поєдинок. Парі Матч представлений такими футболістами. 7-й Євстигнєєв Денис, 20-й Іщенко Юрій, 9-й Кісель Андрій, 6-й Козлов Денис, 1-й Кулик Дмитро, 3-й Малієнко Євген, 10-й Павло Владислав, 4-й Семенов Олексій, 5-й Усик Олександр. Виходить м'яч в аут. Передач вперед. На хід. Дев'ятому номеру. Кіселю Андрію. Вдається м'яч зберегти. Передача під удар. Тут Іщенко опинявся б на ударній позиції в дуже вигідному положенні для того, аби забити у порожні ворота. Ух, який момент. Класна атака. Виходить у Парі Матч. Передача під удар. Іщенко. Сам пробиває. Непогано. Група Здоров'я з м'ячем. Виходить м'яч за межі поля. І буде введення кутового. Заблокований цей удар. Повз ворота м'яч летить. Парі Матч в атаці. Легко вдається м'яч відібрати у Павлова. І контрвипад. Простріл на протилежний фланг. Не точно. Удар низом. Виходить м'яч за межі поля. Розіграють футболісти. Парі Матч. Дається зачепитися тут за м'яч, все ж таки, гравцям Групи Здоров'я. І буде кутовий. Був там дотик голкіпера. Арбітр це помітив. Розіграш кутового, Група Здоров'я розігрує. Передача під удар не проходить. І контратака зараз може бути. Іщенко набирає швидкість правим флангом, віддає передачу, але не встигає за цим м'ячем. Дев'ятий номер команди Парі Матч, Кісіль Андрій. Група Здоров'я в такому неквапливому темпі намагається будувати свою атаку. Кидання вперед, тут перехоплення. Не дійшов м'яч до Іщенка.
Можна і пробити з цієї позиції, але накриває суперник. Ну і зараз непоганий удар виходить. Голкіперу довелося вступати у гру. Розіграли кутовий. Гравці у білій формі. Поперечна передача. Мартиненко грає на правий фланг. Сенчук. Сенчук розіграв. Розіграв не точно. Зараз може бути контратака непогана у парі матч, але дуже вчасно повертаються футболісти групи здоров'я і м'яч відбирають вони у свого опонента. Передача назад. Мартиненко грає у центральну зону. Міфтахутдінов віддає назад. Розрізна передача, занадто сильна. Тайм-аут у нашій зустрічі. Продовжується наш поєдинок, група здоров'я з м'ячем. Переведені на протилежний фланг. Хороше рішення, хороша передача, але потім, як бачимо, ця атака закінчується. Козлов м'яч втрачає. Група здоров'я в атаці. Удар. Удар здалеку. Закидання вперед. Тут м'яч покидає межі поля. Ну і група здоров'я знову ж таки розпочинає атаку з власної половини поля. Класна розрізна передача і засильно у відповідь віддає пас. Козлов набирає швидкість. Тут не вдалося м'яч зберегти Усику. Усику.
Поваляєв помиляється. Він при передачі, але підстраховка працює і партнери по команді відпрацьовують ззаду, допомагають м'яч відібрати. Закидання, класно м'яч зафіксував голкіпер Парімач. Зараз контратака може вийти у Парімач. Заблокований удар. Поперечна передача. Група здоров'я із м'ячем. Проходить передача вперед. Поваляєв. Поваляєв розхитує суперника. Не зовсім вдало у нього це виходить і буде аут зараз для гравців у білій формі. Козлов. Козлов із м'ячем. Декілька опонентів проти нього, і вибивають вони м'яч. Пас в один дотик, Козлов. Скидає м'яч назад. Парімач на власній половині поля. Заблокований цей прохід. Не вдається забити Козлову, хоча нагода була чудова. У цій ситуації. Класна передача, і Козлов трохи ризиковано так скидав п'ятою. Зараз треба повертатися гравцям Парімач на власну половину поля. Не влучає він тут по м'ячу. Пас на лівий фланг. Скидка п'ятою, невдало. Козлов набирає швидкість. І жовта для Мифтахутдінова. Розігрують футболісти Парімач. Це штрафний. Удар повз ворота. Не проходить цей пас. Чи то удари. Зараз контратака може вийти у групи здоров'я. Треба пробивати. Вище воліт летить м'яч. Класний прохід. Зараз ми побачили від Аліменка. Не доходить справа до удару по воротах. Проходить передача і удар. Удар, який блокується від Антонюка. Парімач. Із м'ячем Павлов. Павлов протягує його. Попереду два опонента.
Група здоров'я. Контролює м'яч. Рахунок, нагадую, у нас незмінний. 0-0. Фол для групи здоров'я. Уже два порушення правил у них у першому таймі. Який же ж момент зараз, і м'яч не залітає у ворота. Чудовий прохід від Аліменка. Каркас воліт зараз виручає парі матч. Пас на лівий фланг. Кісіль. Він залишається із м'ячем, але пробити з цієї позиції, з такого гострого кута, вкрай складно. Пробити і влучити у ворота. Ще один момент і забиває. Забиває Іщенко. Голкіпер тут. Продовжиться, друзі, наш поєдинок. На 15-й хвилині, нарешті, вже рахунок відкрито. Парій матч попереду. Ну і 5 хвилин залишається зіграти у першому таймі. Подивимося, як зараз гратиме група здоров'я. Козлов. Відібрали у нього м'яч. Вибито м'яч. Поперечна передача, закидання вперед. Пас в центральну зону. Забито тут не вдається, м'яч не доходить. Через голкіпера. Набирає швидкість Євстігнєєв. І буде кутовий удар для Парімач. Попри те, що вони вийшли вперед, їхня інтенсивність тільки збільшується. Але зараз група здоров'я може відповісти. Не доходить передача до адресата. Можна й пробити, в останній момент вибивають м'яч з-під ніг. Зараз контратака буде, але пас не проходить. Козлов. Козлов бере гру на себе, прокидає, виходить передача на Євстігнєєва, але той не забиває. Група здоров'я із м'ячем. Засильна ця передача. Мяч.
Аут на користь Парімач. Проходить передача, Козлов розвертається, завдає удар, але його удар блокує суперник. Козлов сам пробиває. М'яч летить над воротами. Не проходить передача. Пас на правий фланг. Тут трохи не розібрався. Ткачук. Не обробив він м'яч. Ось така от діагональ. Скидка головою. А от ця скидка не точна. Хоча діагональ була дуже якісна. Павлов. Віддавав передачу назад, тут на підбиранні. Перший Малінко. Парімач контролюють м'яч. А тут перехоплення і забиває група здоров'я. Поваляє, забиває. 1-1. Іде закидання вперед. Павлов. Вдається дуже легко пройти. І забити. Один. Остання хвилина першого тайму розпочинається, і вона вдала для Парімач. Прохід правим флангом. Пас у центральну зону. Хороша передача. Євстігнєєв треба забивати. Євстігнєєв забиває. 3-1. Продовжується наша гра, і, як ви бачите, вкрай добре закінчують перший тайм гравці Парімач. Вдалося їм ще два м'ячі забити і зробити рахунок 3-1. Ну і є ще час, Євстігнєєв віддає передачу на лівий фланг. Ну, а тут не вдається м'яч Усику зберегти. Група здоров'я в атаці. Класна передача проходить, але тут не вдається її обробити зручно для себе. А от на користь групи здоров'я. Виходить м'яч за межі поля. Заблоковано. Заблокований цей удар. І ми йдемо на перерву, друзі. 3-1 у першому таймі. Парімач перемагає групу здоров'я. Стартує другий тайм. Нагадую, грають між собою група здоров'я та Парімач, що після першої половини зустрічі у нас 3-1 рахунок на табло. Парімач вдалося в останню хвилину першого тайму забити двічі і таким чином збільшити відставання від суперника. У два м'ячі перемагають футболісти у салатовій формі. Закидання вперед, тут не дотягується до м'яча. 11-й номер, Антонюк. Пас по флангу.
група здоров'я із м'ячем. Ось таке м'яке закидання, непогано. Але тут відпрацьовує у захисті Павло. Неправильне введення ауту. Передача на правий фланг. Введення ауту для групи здоров'я. Буде удар низом. Хороший удар зараз виходить у Сінчука. Ще один удар, він заблокований. Непогану атаку зараз провели гравці групи здоров'я. Передача назад. Група здоров'я в атаці, скидка назад. Треба їм два м'ячі відігравати. Атака центральною зоною, передача на Козлова. Козлов сам пробиває і забиває. 4-1. Закидання вперед, не проходить ця передача. Перехоплення від подімач. Пас на правий фланг. Пас у центральну зону, трохи незручно для Павлова, але він м'яч наздоганяє. Розпочинають свою атаку футболісти Парімач. Невдала передача. Намагався максимум витиснути з цього епізоду Мартиненко. Але вкрай складно було там виконати націлену передачу із цієї позиції. Зараз ледь не перехопили м'яч. Гравці групи здоров'я. Міг і сам пробивати Усик, але в останній момент у нього м'яч з-під ніг вибивають. Контратака. Передача на правий фланг. Удар низом. Ось підказують з лави для запасних, що головне не пропустити, забити, що встигнуть вони. Тим більше забили вже 4. Дякую.
Ну що ж, дивимося за штрафним ударом. Поперечна передача. Скидка назад. Вона намагається високо пресингувати. Гравці у білій формі. Передача ліворуч. Намагався в обіграш поваляє в піти, але суперник його не пропускає. Ще одна передача назад, віддає праворуч Мартиненко. І ось такий от простріл незручний для Мифтахутдінова. На незручній висоті м'яч летів і складно було його обробити. Проходить передача, класний розіграш для Парімач, треба вже віддавати пас. Сам пробиває удар головою, подвійний сейв. І буде кутовий. Ще один удар у рамку воліт. М'яч вилітає в аут. Аут для Парімач. Хороше закидання і удар. Удар з розвороту. Не проходить ця передача. Вдається м'яч відібрати. Ну, тут... як же ж тут не вдається забити з метра у каркас воліт. М'яч влучає. Атака правим флангом для групи здоров'я. Тут вдається м'яч вибити. Поваляє. Переводить гру на протилежний фланг. Пас у центральну зону, прокидав далі Ткачук, але м'яч відібрали і контратака, передача в центральну зону, треба забивати, стійка. Виходить м'яч за межі поля і тайм-аут для Парімач. Не проходить ця передача, але м'яч залишається у Парімач, тут треба вибивати. Розряджає тут обстановку для власних воліт Семенов.
Поперечна передача. Поваляє. Хороше закидання, але тут не влучає по м'ячу. Поваляє в Кирило. Не проходить цей пас. І дуже вчасно у захист. Вдається повернутися, відпрацювати. М'яч вибито. Заблокований удар. Намагалися розіграти цю комбінацію до кінця, довести її. Не вийшло. Кидають зараз усі сили футболісти групи здоров'я для того, аби відігратися. Треба їм забивати тричі, аби принаймні зрівняти рахунок. 4-1. У другому таймі групі здоров'я забити не вдалося поки що. Але часу ще є вдосталь. Передача на правий фланг. Вдається м'яч прокинути собі на хід, треба віддавати передачу. Але Павлов не встигає. Передача під удар і вдається вибити з лінії воріт м'яч в останній момент. Хороша передача, Павлов. Група здоров'я із м'ячем. А розіграють вони на власній половині. Пас на правий фланг. Продовження цієї атаки. І знову Кулик грає відмінно. Вище воріт летить м'яч. Передача по флангу. І повз ворота м'яч летить. Атака лівим флангом. Передача під удар не проходить. Розіграш кутового в білій формі. Знову здалеку пробиває. Передача по флангу. Козлов. Виходить м'яч за межі поля.
фол для групи здоров'я. Третій. Удар, і не вдається тут забити, але порожні ворота. Кутовий. Голкіпер вибиває, тут м'яч відлітає до Козлова. Розігрують на власній половині поля футболісти групи здоров'я. М'яч вийшов за межі поля. 4 хвилини залишається зіграти у матчі. Сінчук. Його закидання вперед. Тут Кулик грає. Кулик грає руками, грає впевнено. Передача під удар. Ну і цей пас, можливо, був зайвим. Козлов. Треба віддавати уже передачу. Як же задовго розігрують футболісти парі-матч цей момент. Порожні ворота, але влучити у них не виходить. Атака правим флангом для групи здоров'я. Не виходить у них підійти до воріт суперника і створити небезпечний епізод. Передача вперед. М'яч вибито. Козлов. Павлов. Павлов із м'ячем. Прокидає. Класна комбінація. І забивати треба таке, але не вдається зробити рахунок 5-1. Павлову у цій ситуації. Група здоров'я із м'ячем. Перепасовуються вони поки біля центрального кола. Ткачук. Грає вперед. Заблокований цей удар. Передача не проходить, можна і пробити. Удар цей взагалі слабкий. Зараз контратака може вийти у парі матч. Павлов набирає швидкість, віддає передачу, але дуже вчасно повертається Ткачук. Скидка праворуч. Закидання вперед. Іде закидання вперед. Остання хвилина розпочалась. Удар здалеку, він заблокований. Поперечна передача. Група здоров'я проводить, можливо, останні атаки у цьому поєдинку. Нагадую, що рахунок у нас незмінний. Рахунок 4-1. Удар заблоковано. Зараз може бути ще один момент. Хороший удар здалеку. І контратака вийде чи ні? Чотири фоли. Йде закидання. Вперед можна й пробити уже, але втратив рівновагу гравець. Парі-матч. Розіграли. Гравці групи здоров'я цей аут. Аут передача не проходить. Вперед. Тут зараз метушня, боротьба за м'яч. П'ятий фол для групи здоров'я. Не вдається забити. А Руся буде за вас, чи ні? Так,
продовжується поєдинок, палімач із м'ячем, заблоковано. Що ти там шукаєш? Розігрують футболісти. Палімач, і все, друзі, 4-1. Палімач перемагає групу здоров'я. Я запустю, типа. Слідкую. Вот, точка. Не, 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 не